Друзі, привіт усім! Зараз на цьому відео ми з вами розглянемо практичні макосини для хлопчика від бренду Джордж. Вони виготовлені із текстилю, край носика та підошва виготовлені із гуми. Підошва є дуже гнучкою. Фіксують ніжку долу за допомогою ліпучки. Всередині з текстильною устілкою, яка розрахована для перших кроків малюка. Такі макосини є дуже зручними та стильними. Якщо вони вам сподобались, ви можете придбати їх в нашому інтернет-магазині ilovemami.com.ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, переходьте до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, хорошого дня!